Хмельниччина стала 17-ю областю в Україні, де затвердили мовну програму. Вона передбачає більше книжок українською, створення розмовних клубів, курси з вивчення і багато іншого. На це планують виділити гроші. Впроваджувати програму буде Департамент інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій і Департамент освіти та науки Хмельницької ОВА. Програма передбачатиме різні заходи шляхом проведення семінарів, круглих столів, освітянської роботи, проведення заходів з навчання українській мові, тому що в Хмельницькій області перебуває на сьогодні багато внутрішньо переміщених осіб, передбачено відповідне фінансування на такі заходи, і в закладах освіти будуть впроваджуватись відповідні проекти. Від початку року на адресу секретаріату Уповноваженого із захисту державної мови надійшло більше тисячі звернень, де українці жалілися на порушення мовного закону. Найбільше від мешканців Києва серед порушників інтернет-магазини, сфери обслуговування та освіти. Протягом 2022 року з Хмельницької області на нашу адресу надійшло тільки 11 звернень. Це не тому, що немає порушень, а тому, що, напевно, соромляться звертатися до нас або, можливо, не знають про те, наскільки ефективно ми працюємо. 2022 року порушення були зафіксовані у сфері транспорту, в діяльності органів місцевого самоврядування, а також у роботі окремих судів обласного рівня. Ми ситуацію виправили, вдосконалили її, надіслали відповідні вимоги з необхідністю усунення. Тарас Кремінь нагадав, що за систематичні порушення можуть накладатися санкції у вигляді попереджень або штрафів. Якщо порушення вчинено вперше, сума може коливатися від 3400 до 8,5 тисяч гривень, а за повторне протягом року – до майже 12 тисяч гривень. Жодного штрафу на мешканців Хмельницької області ще не накладено, і будемо вірити, що їх і не буде. Тому для розвитку української мови повинні створюватися кращі можливості, і поява обласної програми – це додаткова складова до утвердження наших питань, пов'язаних із національною безпекою. Звернутися зі скаргою щодо порушення мовного закону застосування державної мови можна в письмовому або електронному вигляді. Адреси можна дізнатися на офіційній інтернет-сторінці Уповноваженого із захисту державної мови.